казана все-таки не було, і Україна довела сьогодні, що його не було. Бо казан – це коли і стоять сили, які оточують, на порядок перевищують за кількістю і вогневою здатністю ті сили, які можуть прорватися. І це кілька рубежів оборонних. Цього всього не було. Було просто оперативне оточення. І був маневр військовий, який дозволив вийти з цього оточення. Так, звісно, з втратами, але без втрат такі операції проводити неможливо.